На сході Сполучених Штатів через сильні морози за останні 5 днів загинули 26 людей. Про це повідомляє телеканал CBS. У прибережних районах штормові хвилі затопили вулиці містечок. Згодом уся вода перетворилася на лід. Влада штату Масачусетс через це евакуювала жителів кількох населених пунктів. Не працюють аеропорти. В Портленді температура опустилася до рекордних мінус 24 за Цельсієм. У Бостоні мінус 18. Так холодно там не було з 1986-го. Морози прийшли на схід США у п'ятницю. Тисячі будинків залишилися без електрики. У Нью-Йорку місцева влада оголосила надзвичайний стан. У двох аеропортах міста скасували понад 4 тисячі рейсів.